Так. Хороша музика, я вирішив зняти, що в мене тут виходить. Третя заготовка спорчена. Хотів дуже швидко, а швидко тільки щось друге робиться. Блохи ловляться на собаки. Бегущий. А вот нас лебедь. Ми зараз його будемо полірувати. 6-м, 8-м, і от буде він заполірований. І буде він красоту свою показувати. Перышки свої. І красота така upливе від нас десь. Желательно. Бо ми без денег його не відпустимо, звісно. Просто так. Ну, короче, надеемся на все хорошее.